Мы знаем, що наша армія найкраща у світі і захистить нас. Ми будемо битися до останнього набою. Ми будемо битися на землі і на воді, і в небі. Слава Україні! Ви пізнаєте наш гнів і нашу любов. Геть з нашої землі. Мій спосіб промінь прорізає хмари. Гасі настала вража божих хар. Гасити гадів за Маріуполь всіх. Втрати російських військ колосальні. Отак вони горітимуть скрізь. Це найбільший удар по російській армії за десятки років. Ми звільнимо нашу землю завдяки нашим героям. Вони дерутся, як звірі. Спокій в очах, щоб на плечах була вата, моя печать. Розбивають наші колони в пух і прах. Батько так навчав, гордий козача, лиш за правду піднімай меча. Ворожа орда продовжує просуватися. Скільки б вас не було? Будемо битись, поки не потемніє у наших очах. Ідіть сюди! Козача! Всім військовим. Наша вдячність Збройним сил України. Наша вдячність безмежна.